Блискавки на дереві створені штучно і задля того, щоб ваш інтер'єр та декор були нестандартними та, як би мовити, з родзинкою. Це справді можливо і навіть не зовсім складно. Подібні нереально гарні речі створюють у себе в майстерні творчі підприємці Юрій та Олексій. А роблять вони це завдяки апарату Ліхтенберга, який є досить потужним приладом, здатним створювати красиві арки плазми і випалювати в дереві дивовижні візерунки. В мире очень много декоров. Декорируют всевозможными лаками, смолами. Один из видов декора – это прибор Ліхтенберга. Это, можно сказать, неконтролируемая молния. Прибор собран собственными руками. Мы сейчас продемонстрируем, как это работает. Подготовка самой детали наносится щелочной раствор для того, чтобы замкнуть цепь между катодом и анодом. Наносим на деталь раствор. Делаем выдержку для того, чтобы пропиталось. Контакты закручиваем саморезом. Крокодилы. Можно делать это в обычных условиях, но техника безопасности прежде всего. Ток большой. Может навредить здоровью. Деталь готова к эксперименту. Подаем ток. Через щелочный раствор проходит ток и выбирает, как я и говорил, бесконтрольная молния. Процес нескладний та відбувається досить швидко. Такі блискавки можуть залишатися у їх первісному вигляді, а можуть заливатися фарбою та мати певні відтінки. Зараз це елемент рамки на дзеркало. Після того, як процес закінчиться, очищається щоткою прошаровочною, да, потім шліфується і покривається либо восковим маслом, либо лаком. Между циклами промачиваем раствором, так как электричество – это тоже, да, тоже огонь. Он сушит дерево, и цепь размыкается. Подібні візерунки можна випалювати на поверхні стільниці, на рамках для картини дзеркал, на декоративних елементах меблів. Після виборки золи і шліфовки на примірі другої деталі, перед цим була сосна, це фанера. Ми обрабатуємо деталь восковим маслом. Это придает контраста. На данный момент здесь цвет мореного дуба. Цвет благородный. И можно посмотреть, как обычная фанера превращается в интересное изделие. Эту технику можно применить где угодно, и ваш интерьер будет особенным. Такі цікаві інтер'єрні речі, та ще й створені власноруч справжніми майстрами своєї справи, здатні привнести в будь-який інтер'єр цікаве доповнення та нові фарби.